день усім присутнім в нашому залі. Доброго дня, шановні друзі! Добіг кінця ще один знаковий етап життя наших випускників. 2 роки навчання в Академії неперервної освіти. Те, до чого так прагнули, до чого цілеспрямовано йшли, виявилось ближче, ніж очікували. Сьогодні 21 випускник отримує диплом менеджера освіти і буде сумлінно працювати заради кращих змін в освітній галузі нашої країни. Ми впевнені, що знання, якими озброїли викладачі своїх випускників, є міцною запорукою успішного старту сьогоднішніх випускників. Ми розпочинаємо урочисту церемонію вручення дипломів магістрів зі спеціальності «Менеджмент. Спеціалізація управління навчальним закладом» Комунального вищого навчального закладу Херсонська академія неперервної освіти Херсонської обласної ради. Сьогодні в нашому залі присутні поважні гості, тож вітаємо! Голова постійної комісії Херсонської обласної ради з питань управління об'єктами комунальної власності Рашков Юрій Геннадійович. Депутат Херсонської обласної ради Рудик Василь Анатолійович. Депутат Херсонської міської ради, директор Херсонської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 39, школа «Родина». Херсонської міської ради, магістр 1-го випуску магістрантів зі спеціальності управління навчальним закладом Маринчук Ольга Миколаївна. Начальник відділу освіти Каховської міської ради, кандидат педагогічних наук Ханчар Михайло Васильович. Начальник відділу молоді і спорту Білозерської районної державної адміністрації Колесниченко Світлана Сергіївна. Голова асоціації працівників закладів освіти міста Херсона Верещака Тамара Юрівна. Директор Правдинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Білозерської районної ради Казимирчак Віталій Анатолійович. Слово для привітання надається ректору Комунального вищого навчального закладу Херсонська академія неперервної освіти Херсонської обласної ради, доктору філософії, професору Зубку Анатолію Миколаєвичу. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дійсно у нас свято. Свято не тільки для нашого навчального закладу, не тільки для Херсонщини, а для всієї України. Тому що в нашу освітянську сім'ю вливається такий міцний загін людей, які пройшли конкурсний відбір, пройшли успішно ті випробування, які внесла за собою
навчання в магістратурі, виконання всіх навчальних планів і програм, успішно здали екзамени і досягли своєї мети, стали магістрами. Це ті люди, які зібрали нас в зал. І ми вдячні їм за те, що вони пройшли через всі тернії, через труднощі, які були на їх шляху, і досягли того, що дійсно оця наша когорта світянська, Херсонщина, вона стала більш міцною, більш сильною і більш перспективною. Тому що люди, які сьогодні отримують дипломи магістри, це люди, які можуть працювати, працювати самостійно дуже багато. Люди, які досягають висот не тільки завдяки тому, що їм дуже хтось багато допомагає, а завдяки тому, що вони настроєні на працю. І це люди, які знають, що таке інновація, впевнені в тому, що пройде деякий час, і ці люди, які будуть працювати в навчальних закладах своїх, в інших, на різних посадах, досягнуть нових висот, тих висот, які очікують від кожного педагогічного колективу, і учні, і діти, і ті, хто причетний до справи навчання і виховання дітей. Я маю на увазі і депутатський корпус, і організації іншого плану. Тому що той потенціал, який принесуть навчальні заклади наші магістри, він дійсно має велику міць, має велику силу і має велике значення для будуючої нашої освіти в цілому. Впевнений, що інновації вони будуть впроваджуватись з холодною головою, з розумом, а не просто, щоб йти по шляху, що все нове, от хай буде в школі, все нове, хай буде в школі, а щось інше забудемо. Ні. Це люди думаючі, люди, які мають життєвий, професійний і науковий досвід. Це, безумовно, дуже важливо, тому що є два аспекти на сьогоднішній день. Перший аспект дуже значимий в тому плані, що ми отримали людей, які спроможні викладати в вищих навчальних закладах. Магістр дає право викладати в вищих навчальних закладах. І друге, дуже відповідальні люди. Тому що, судячи по тим роботам, які вони виконали, виповнили свої проекти, ці роботи носять характер такого плану, що люди беруть на себе відповідальність за майбутнє нашої держави, за майбутнє нашої педагогічної освіти. Це передасться колегам, вчителям, і безумовно сприятиме тому, щоб наші діти були ще більш гарними, ще більш освіченими, конкурентно спроможними в такому вирощеному житті. І я вдячний моїм колегам, які співпрацювали з нашими магістрантами, що вони змогли зробити все для того, щоб сплатити, об'єднати цей колектив, як і перший випуск. Це не конкуренти один одному, це люди, які будуть взаємодоповнювати працю один одного з тим, щоб досягти більших вершин, більших висот того, що вони бажають. Я хочу відзначити те, що і на першому випуску, і сьогодні в цьому залі знаходяться депутати обласної ради. Це орган, який створив наш навчальний заклад і я не кажу, що ми відповідальні чи не відповідальні. Ми робимо одну справу, робимо справу таку, яка дозволяє всім нам і в цій залі, і в депутатському корпусі, і в депутатській залі стверджувати, що є свої сили, які дбають про освіту, які цінять освіту, які роблять все для того, щоб освіта наша мала майбутнє, а не тільки живилася якимись там крохами, які на залишковому принципі. Дуже приємно, що сьогоднішнє свято відбувається в такій, знаєте, простій, дружній, сімейній обстановці. І те, що ми посадили, висадили дерева, не для того, щоб поставити тільки там якусь галочку, що воно є, для того, щоб приходили і знали, що це ваше дерево, що за ним не треба, значить, подбати про те, щоб воно зеленіло. І думали про те, що час дуже швидко летить, і оце дерево буде як віха тих добрих, прекрасних, я б сказав, справ, які чекають від вас, ваші колективи, ваші близькі, і ті справи, які ви поставили як своє першочергове завдання. Я дуже вдячний, що мені сьогодні випала така місія вручити дипломи нашим шановним магістрантам, але для того, щоб
Звучати ці дипломи треба ж всіх бачити, так? Будь ласка. Для отримання диплому освітнього ступеню магістр з відзнакою запрошуємо на сцену старшого наукового співробітника відділу інтеграції вищої освіти і науки Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України Дяченко Надію Олексіївну. Ви начальник в комітеті, да? А ми зараз десь по-іному поміняємо. Я просив би допомогти мені Василь Анатолійович виконати цю функцію, а Юрій Геннадійович, ми на закусочку оставимо. Та не ось буде питання. Будь ласка, Вася. Запрошуємо на сцену директора Херсонської загальноосвітньої школи других-третіх ступенів номер 34 Херсонської міської ради Карпенко Олену Йосипівну. Директора школи мистецтв номер 1 міста Херсона Кузьменко Олену Олександрівну. Запрошуємо на сцену вихователя Киселівської ясел-садочок Білозерського району Херсонської області Лакусту Ольгу Вікторівну. Заступника директора з виховної роботи Правдинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Білозерської районної ради Херсонської області Стрілецьку Світлану Анатоліївну. Перед тим, як запросити до слова Василь Анатолійович, хочу сказати, що ці люди-депутати, які прийшли до нас, не просто почетні гості. Людина має диплом вчений агроном. На протязі, не знаю, скільки, 5 років вдома є лабораторія з фізики, шановні колеги. Він спілкується не тільки... Мені важко з ним розмовляти, тому що такий впертий чоловік доказує, що це не чорне, а біле. Да? Спілкується з професорою, розмовляє на одній мові. Тобто людина, яка вміє працювати, яка працює над собою, і яка знає, наскільки це важка праця досягти в такому солідному, вже дитячому віці тих висот, про які він мріє. Будь ласка. Знаєте, я, мабуть, хвилююся більше, ніж ми всі разом. Я хочу сказати, вчителі – це не просто еліта, це ті люди, на яких відповідальність за все життя, яке в нас є на цій землі. У мене є 4 дітей, і вони ходять до школи. І ви їх навчаєте. Я їх ходив, накормив і відправив в школу. На вас дуже велика відповідальність. Так, як ми будемо жити в майбутньому, це залежить від того, як ви будете навчати наших дітей. Ми робимо свою справу вдома, ви робите свою справу на роботі. Що б я вам такого побажав би в напустві? Коли ви вчилися в академії, тут можна було прогуляти, да? Там пару якусь, там, одну, дві. А по життю, коли життя дає нам уроки, тут уже прогуляти неможливо. Я б хотів би сказати, що вчитель – це не той, хто вчить, а вчитель – це той, хто учиться, по-перше, все життя учиться. Ну, приділу немає. Скільки б ви не навчалися,
завжди можна відкривати щось нове для себе в будь-якій сфері. Успіхи вам у вашій роботі, здоров'я вам. І, знаєте, я побажав би вам такого щастя. Дуже багато людей щастя шукають знаружі, навколо себе. А щастя – це состояння те, яке є внутрі. І по життю, знаєте так, може ви не заповните те, що вам тут говорили, то, що ви тут вчились, але ви добре заповните те, що ви тут відчували. І оце те, що ви відчуваєте, це є щастя. Будьте щасливі. Спасибо, що ви показали рівень наших обласних депутатів, як психолог, як філософ, як людина. Да? Я вдячний нашим магістрантам, коли слава Богу про те, що години прогуляли чи дві, кажуть, ні, якщо гуляли, то сутками. Так що це теж гарний підхід. Продовжуємо наше нагородження. Я хотів би запросити до слова Юрія Геннадійовича до вручення дипломів, да? А потім, якщо буде можливість така, сказати про нього два слова, я ще скажу. Будь ласка. Шановні випускники, ви – наша інтелектуальна еліта, духовне поле нашої нації, люди високої культури і творчої наснаги. Сучасні, креативні, компетентні менеджери освіти, ви – наша управлінська еліта, яка буде працювати задля процвітання рідної країни. Для отримання диплому освітнього ступеню магістр запрошуємо на сцену. Вихователя дошкільного навчального закладу ясла-садочку «Дзвіночок» Таврійської міської ради Баландіну Ганну Тугунбаєвну. На сцену запрошуємо вихователя Казанківського дошкільного навчального закладу «Теремок» Бондар Світлану Станіславівну. Запрошуємо вихователя дошкільного навчального закладу ясла-садочку «Дзвіночок» Таврійської міської ради Галенко Яну Олександрівну. На сцену запрошуємо вихователя. Вихователя методиста ясла садочка номер 6 Сонечко Каховської міської ради Глобу Юлії Олександрівни. Викладача по класу фортепіано школи мистецтв номер 1 Гробову Ірину Олександрівну. На сцену запрошуємо вихователя Дар'ївського ясла-садочка «Вишенька» Білозельського району Херсонської області Зелінську Оксану Володимирівну. Вчителя математики та інформатики Голопристанської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням предметів філологічного та природничо-математичного циклів Голопристанської міської ради Херсонської області Ігнатенко Тетяну Вікторівну. –
На сцену запрошуємо директора Зміївської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Береславської районної державної адміністрації Коваль Наталю Григорівну. Запрошуємо директора Зміївської загальноосвітньої... Перепрошую. Запрошуємо директора дитячої музичної школи номер 4 міста Херсона Кузьменка Олександра Вікторовича. Оркестр Олександра Вікторовича. На сцену запрошуємо вихователя навчально-виховного комплексу «Роздольнинський» загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Каланчацької районної ради Херсонської області Лебединцю Ксенію Сергіївну. Запрошуємо старшого лаборанта сектору фізико-хімічних досліджень відділу досліджень матеріалів, речовин і виробів Херсонського наукового, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Мартиненко Анастасію Петрівну. На сцену запрошуємо вчителя історії та правознавства Херсонського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер 11 Херсонської міської ради Семенова Сергія Миколаєвича. Директора Старозбур'ївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат перших-других ступенів Херсонської обласної ради Тонку Ольгу Володимирівну.